Ой, кого зав'язували, як вони били народ. Боже, коханий. І той, боже, я гадав, що він хотів вщу, кажу. Даш ми трохи, я тебе заберу вщу. То його як взяли, його збили. Він ще не хотів підписати ніяк. І таких ще єдин кукуруз бойовий бив, ти ж не хотів ще підписати. Потім назвали їх ти, що ще не попідав, сибняки. Сибняки. Щоб підписували, забрали все поле і все.